Літак судного дня здіймається у повітря. Невже Трамп дійсно запустить ракети по сирійських базах? Росія поклялась, що зіб'є кожну ракету, яка пролетить над Сирією. Готуйся, Росія, тому що вони будуть гарні та нові і розумні. А Росія збиватиме ракети системами ПВО. Якщо американці нанесуть удар, ракети будуть збиті, а також істочники, откуда вони випущені. Невже можлива третя світова війна? Тактичну ядерну зброю ми не виключаємо. Все через нові санкції. Реальні погрози чи такі дії з боку Білого Дому та Кремля – усього лише імітація жорсткої гри. Наші відносини з Росією гірші, ніж будь-коли, включаючи холодну війну. Припинимо збройні перегони. Российский рубль может продолжить свой обвал. По крайней мере, такого мнения придерживаются профучастники рынка. Найбагатші росіяни втратили понад 12 мільярдів доларів за добу. Він втратить половину свого достатку. Чи зруйнують американські санкції російську економіку? З нами краще не зв'язуватися. Або навпаки зроблять олігархів ще більш залежними від Кремля. Я продаю за рублі, відповідно, мені треба купити долари і швидко все робити, щоб Банк Росії швиденько грошей підкинув. Щоб не стримало, було б 70, не менше. Настя Рибка – випадковість чи продумано спецоперація ФСБ? Вони витрачають всі гроші так, на повії, на алкоголь, на яхти. До чого призведе сьогоднішня ізоляція Росії? Це тактика Росії – вбивати, щоб їх лякав. Та чому разом з санкціями авторитет Путіна лише зростає в очах простих росіян? Путін – президент міра! Ура! І найголовніше, чому санкції проти російських олігархів досі не запровадили в Україні? Дивіться просто зараз, тільки в секретних матеріалах. Придністров'я. Так, з Придністров'я все здавалося, нам тут обіцяли рай на землі. Чечня. Грузія. Йшли серйозні бої 6-го, а 7-го вже почався артобстріл. Сирія. Україна. Третє десятиліття весь світ спостерігає за маленькими війнами Великої Росії і лише словесно нарікає. Це події, які ми вважаємо неприпустимими на європейському континенті у 21 столітті. Проблеми Криму мають бути залагоджені, враховуючи цілісність і суверенітет України. Та погрожує санкціями. І от новий пакет санкцій полетів у бік Росії після ракетного удару по авіабазі Тіфор у Сирії. Російський уряд діє непропорційно на користь олігархів та урядових еліт. Російський уряд причетний до різної ворожої активності по всій земній кулі, зокрема підтримки режиму Асада матеріалами і зброєю так, що він може бомбити власних громадян, заявив міністр фінансів США Стівен Мнучин. Міністерство фінансів США після консультації з Держдепартаментом оголосили чорний список. До нього потрапили 12 російських компаній, 7 російських бізнесменів і 17 урядовців. Від американських бізнесменів вимагають не мати з ними ніяких стосунків. А отже, відвертаються від проклятих санкціями і увесь світ. Саме після цього у Москві настав чорний понеділок. Зараз, ну, відповідно, долар коштує вже майже 63 рублі. Якщо б не стримало, було б 70, не менше. Коли російський олігархат тільки за перших два дні втратив 12 мільярдів доларів вартості своїх активів, це конкретні втрати, які несуть наближені до Кремля олігархи. Утім, воно далеко не фатальне, як переконують експерти, порівняно з 2014 роком, коли США ввели вперше санкції проти Росії через анексію Криму, рубль впав куди сильніше. До Криму долар-рубль був 35 рублів. Головна суть санкцій – збільшити тиск на найближче оточення Путіна. Ближчий круг Путіна – це люди з кооперативу «Озеро», так званий дачний кооператив його найближчого оточення, які потім стали олігархами,
отримали контроль над фінансовими потоками. До чорного списку потрапили переважно друзі Путіна. Серед них бізнесмен Олег Дерипаска, Віктор Вексельберг, Сулейман Керімов, Володимир Богданов. Набуває сили оця внутрішня маховик санкцій проти Російської Федерації. Тому це одна з санкцій, яка була запроваджена. Ну, очевидно, останнє рішення, коли фактично найбільший удар або зосереджена увага була на тих, хто фактично є структурою російської економіки по олігархам. Очевидно, це було найдошкульніше, і це те, що нарешті потрапило в десятку. А їхня любов до Кремля вираховується як 2 плюс 2. От, наприклад, Володимир Богданов – мільярдер із Тюменської області, керівник ради директорів ряду дочірніх компаній «Сургутнафтогазу». Кажуть, що особисто Путін володіє великою часткою в його нафтовому бізнесі – понад 37% акцій. Сулейман Керімов – екс-депутат Російської Думи та колишній власник футбольного клубу «Анжі». Мільярдер, якого заарештували у Франції за відмивання грошей в особливо великих масштабах згідно панамського досьє. Оприлюднений документ, в якому йшлося про офшори за останні 100 років. В лютому цього року було опубліковано список, великий список із 300 росіян, в які входили не лише представники влади, але і корумпована бізнес-еліта Росії, як ті, хто несуть відповідальність за всі рішення, які приймаються в Росії. Найбільше дісталося Олегу Дерипаска. Хіба думав Дерипаска, який був просто в супер стані, коли починав працювати, що у 2018 році він тратить половину свого достатку. 957 мільйонів доларів. Його компанія «Русал» є найбільшим в світі виробником алюмінію. І п'ята частина продажів припадає саме на США. «Русал» подешевшав на гонконгській біржі вдвічі, на московській – на чверть. Нещодавно весь світ смакував секс-скандал, пов'язаний з його прізвищем. Та пов'язаний з колишнім головою передвиборного штабу Дональда Трампа Полом Манафортом. І сьогодні через викриття цієї історії у самого Трампа в Білому домі проблеми. Трамп назвав обшуку свого адвоката полюванням на відьом. Невже санкції проти оточення Путіна розпочинаються з цього відео, де олігарх відпочивав з юною особою Настією Рибкою на своїй яхті у присутності впливового чиновника? Жертви іноді брикаються. Де олігарх обговорював при дівчині кроки Кремля та Білого Дому? І хто ж тоді міг подумати, що посварившись з екс-коханим, дівчина викладе у своєму інстаграмі усе шокуюче відео, яке доведе прямий зв'язок екс-голови передвиборчого штабу Трампа Пола Манафорта з високопосадовцями з Москви? Олігарх катає на собственній яхті чиновника височайшого ранга. Це взятка. Про що раніше лишень припускали журналісти видання Wall Street Journal. Get lost, please. Ну що, Олег, посмажив рибку? Вопрос, так сказать, що робити далі? Досить дивна поява легковажної дівчини напередодні введення санкцій від США. Чи, можливо, Настя Рибка – це агент ФСБ? І сьогодні, відкривши скриньку Пандори, відсиджується у тайській в'язниці. Всім привіт, друзі! Із тайської каталашки. А Дерипаска підраховує збитки. Компанія вже навіть випустила попередження про можливий технічний дефолт через санкції. Да, коммерческие последствия для «Русала» и «Ренови» будут, но тем быстрее их сможет купить какая-нибудь российская госкомпания. А Путин спокойно приедет в Вашингтон и будет обсуждать там раздел Сирии и мира, в то время как «Газпром», «Роснефть», «Новатек», «Сбербанк» и так далее новыми санкциями непосредственно не затронуты. До речі, бізнесмен Олег Дерипаска безпосередньо має відношення і до України. Проте тут його бізнес продовжує розвиватися. Це один із ключових російських олігархів і один із ключових людей, яка всі ці роки насправді співпрацювала з режимом, заробляла гроші на режиму. В Україні Дерипаска володіє Запорізьким алюмінієвим комбінатом та Миколаївським глиноземним заводом. Одним з найбільших в Європі підприємств кольорової металургії. І бізнес буде більше зацікавлений взяти участь в українській великій приватизації, звичайно, через численні фірми-прокладки. Але українська влада звернула увагу на бізнес Олега Дерипаски лише зараз. Петро Порошенко показово слідом за Америкою обіцяє також запровадити ряд санкцій. Я дав доручення Служби безпеки України, Кабінету міністрів
Раді національної безпеки і оборони, секретарю Ради, підготувати відповідний проєкт рішення, який ми найближчими днями буде винесений на засідання Ради національної безпеки і оборони. Санкції будуть введені. До речі, Дерипаска далеко не єдиний російський олігарх, який має бізнес в Україні. Так само РНБО до сьогодні не помічали олігарха Олександра Бабакова, який досить тісно пов'язаний з Кремлем та вже давно перебуває під санкціями ЄС. В Україні ж у нього все добре. Він тільки розширює свій багатопрофільний бізнес. Він володіє пакетом акцій Обленерго та ВС Енерджі. Також досить дивно, що 4 роки поспіль Рада безпеки не реагувала на діяльність російських банків. Вони під санкціями, але чомусь не закриваються і не націоналізуються, а просто перепродаються, щоправда, своїм людям. Олег Савченко, доктор економічних наук, порахував, що за останні 3 роки ми подарували агресору 10 мільярдів гривень. Я порахував, що якщо б ми це зробили, наприклад, 3 роки назад, економіка України б зростала на 3-4% більше, а російська економіка падала би більше, тому що це досить чутливі цифри. Мова йде про мільярди доларів збитків для Росії, прибутків для України. І виступає за введення радикальних санкцій відносно Росії. Ми можемо нашкодити економіці Росії дуже сильно, собі на вигоду. Наприклад, припинити імпорт з Росії тих товарів і продуктів, які ми можемо чи самі виробляти, а таких дуже багато. Росія постачає нам продукти сільського господарства. Вони нашу заборонили, а самі постачають. Але українські чиновники до таких рішень не готові, адже їх бізнес міцно пов'язаний з агресором. Якщо ми беремо експорт української продукції машинобудування, близько 80% ми експортуємо в Росію. Що це означає? Це означає, якщо російські підприємства олігархів зупиняться або почнуть працювати менш ефективно, то, звичайно, замовлення в Україні зменшиться. Але усі ці санкції, як переконують експерти, лише імітація жорсткої лінії з боку Трампа. І усі ці рішення приймаються під тиском Конгресу. Внутріполітична ситуація в Америці, вона змінилась. І Трампа, по суті, змусили прийняти цей законопроект. Якщо б він відмовився, всі б сказали, ага, так ти є російський шпіон. Щоб ці звинувачення зняти, він впровадив більш жорстокий закон, ніж насправді пропонували йому законодавці. А сам Трамп уникає кроків, які б могли б реально зруйнувати відносини з Росією. Відключити Росію від міжнародної банкової системи не можна, от тоді Сполучені Штати Америки рухне. Дивіться, яка ситуація. Золотовалютні резерви Росії там приблизно 400 мільярдів, 300 мільярдів розміщені в доларах США. Це мається на увазі цінні папери в доларах США, депозити в доларах США. Маєте, вони можуть ругатись, вони скандалять, але там є такі нюанси, коли, як сказати, вони про це стараються не говорити. Більш того, цими санкціями Білий Дім не послабив міць Путіна, а навпаки зробив його, так би мовити, олігархічні гаманці ще більш залежними від Кремля. Ми вже бачимо по реакції Кремля намагання, скажімо, показати, що всі, хто олігархи, які втрачають від санкцій американських і міжнародних, їм якимось чином буде компенсовано. Насправді треба розуміти, що компенсувати будь-що уряд Росії може тільки з бюджету. А отже, з грошима платників податків. Новий пакет санкцій б'є по купівельній спроможності населення, але при цьому допомагають зміцнити владу Путіна. Якщо Трамп і хотіли тим списком послати якийсь сигнал Кремлю, то тільки один. Я не хочу создавати вам проблем. Думаю, Путін цей сигнал уже уловив. Хіматака в Сирії, яку приписують Кремлю, невідворотні санкції, які призвели до обвалу рубля, погрози на держав випустити ракети. Невже світ стоїть на порозі Третьої світової війни і яка роль чекає на Україну? Дивіться одразу після реклами. Після анексії Криму та військового втручання Росії в справи Східної України політики США і Європи сподівалися, що економічний тиск змусить російських бізнесменів вплинути на Путіна. Проте, чим сильніше Захід збільшував пресинг, тим потужнішою ставала зовнішня агресія Кремля. В Криму, на Донбасі, в Сирії, заморожений конфлікт в Грузії, заморожений конфлікт в Придністров'ї, Молдові, те саме в Нагорному Карабасі.
Але приводом стала все-таки хімічна реакція в Сирії, яка призвела до загибель сотень людей і постраждалих тисяч людей. Недаремно Росія вийшла зараз фактично вже з договору про знищення ракет середньої і малої дальності. Тобто тактичної ядерної зброї. От тактичну ядерну зброю ми не виключаємо, що Росія може використати в тому ж самому сирійському конфлікті для того, щоб продемонструвати Трампу чи Заходу серйозність своїх намірів. Кожної секунди ми можемо отримати новий удар з боку Російської Федерації. Це може бути Крим, це може бути Донбас, це може бути Чернігів, Київ, Придністров'я, Одеса. Натомість Штати та Європу Росія ніколи всерйоз не образить. Нажати на ядерну кнопку для Путіна – це те саме, що вистрілити собі в голову. Там вчаться їх діти, там знаходяться і в них головні ставки. Вони головні ставки не в Росії знаходяться. Тобто нанести ядерний удар кудись по Сполученим Штатам, по Європі – це означає знищити свої особняки, знищити свої ж банки, знищити своє золото. І інші коштовності. Тут абсолютно немає жодного сенсу. А от Україна, дійсно, Україна для Росії – це своя територія, як вони вважають. Такого народу не існує. Цей народ можна вбивати демонстративно, показуючи, що Росія є великою державою. І як доказ цього – приїзд Путіна до Трампа, який у Білому домі ніхто не відміняє.